Слава Ісусу Христу! Напередодні Великого свята Матері Божої Різдва Пресвятої Богородиці вітаю усіх вірних греко-католицької церкви із 20-ю річницею виходу церкви із підпілля, а особливо вітаю усіх тих, які в часи переслідування заявили відважно і мужньо свою віру і вірність церкві, допомагаючи священнослужителям, які підтримували життєдайність церкви в часи гоніння і переслідувань. Для вас належить сьогодні особлива вдячність нашого українського народу. Ця подія 20 років тому засвідчила перемогу Духа і свідчення того, що Святе Письмо говорить, Духа убити не можна. Сьогоднішнє свято Різдва Матері Божої ми презентуємо вам програму коронації Гошівської Божої Матері, яка відбулася 28 серпня цього ж року на Ясній Горі у Гошеві, Василіянському монастирі. Господи Боже наш, що зволив співпресвітиму єдинородному Твоєму Сину і Слову від пречистої Преснодіви Марії воплотитися, і як Богородичу Його пречистим народженням вчинив заступницею, помічницею і молільницею всім вірним, поглянь нині на нас, віруючих, що смиренно молимось Тобі і визнаємо і справжньою Богородицею і призиваємо її в молитві до Тебе. Вислухай прохання і мольби наші, задля її молитов і пошли благодать Пресвятого Твого Духа на ікону цю Матері Божої і Гошівської на корону і ризи, що на її честь і пам'ять виготовлені, благослови і освяти небесним Твоїм благословенням, та подай чудодійну силу і міць ученичу ікону лікувальним джерелом зціленцім, що у хворобах до неї вдаватимуться, і задля Богородиці у Тебе допомоги проситимуть всім, що цю ікону преблагословенної Діви і Матері Господа нашого Ісуса Христа, возлюбленого Сина Твого, достойно почитатимуть, і як заступничу роду християнського в молитві до Тебе на допомогу в бідах і потребах своїх будуть призивати, сподоби визволення, заступництво і скору поміч отримати, відпущення гріхів милостиво подай, благодать тим, благослови тим, що очікують її, від Тебе зволім скоро осягнути очікувану ж від Твого чоловіколюб'я милість, зволім знайти та учини їх причасниками Небесного Царства, щедротами з неї тілом народженого єдинородного Сина Твого, воплоченого Господа і Спаса нашого Ісуса Христа, з яким належить Тобі всяка слава, честь і поклоніння, з пресвятим благим і жотворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Владико Боже, Отче,
Вседержителю, що звалив єдино з усякого роду людського вибрати на матір, єдинородному Твоєму Синові, чесну голубку й нескверну Агницю, Пресно Діво Марія, Марію, і на мешкання йому з шестям Пресвятого Духа Твого освятити, учинивши і заступницею, молільницею людському родові, вищою й чеснішу від херувімів і серафімів і від всього сотворіння славнішою. Отож і молитвами і заступництвом цю приготовану ікону корони і ризи на її честь та пам'ять, і на славу з неї народженого, єдинородного, єдиносушного Твого Отця, і Деве безначального Його Отця, і Пресвятого Животворящого Твого Духа, благодаттю Твоєю і покровленням цієї священої води, благослови і освяти, і яви її лічницею від недугів душевних і тілесних всім, що з вірою перед нею молитись будуть молитися, чиничу ікону за Христом і могутнім покровом від всяких ворожих підступів, і молитви їхні милими Тобі сотвори, щедротами єдинородного Сина Твого, з неї народженого тілом Господа нашого Ісуса Христа, з яким Ти благословенний єси з пресвятим і благим і животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Освячується ікона Отця Гошівської Матері Божої, корона і ризи, благодаттю Пресвятого Духа, покропеним водиці і священної, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Марія Діва чистая, Пресвятая Богородице, радуйся, невіста ненебісная, Царице Мати Діво, руно все покриваюшеє. Радуйся, невіста ненебісная, превищая небесних сил. Ім'я Пресвятої, одноістотної, животворящої, нероздільної Тройці, ім'я Отця і Сина і Святого Духа, і на найбільшу прославу і подяку Пресвятій Богородиці і Владичці нашій Псадіві Марії сьогодні, дня 28-го, місяця серпня 2009 року Божого, торжественний праздник Успіння Пресвятої Богородиці на Ясній Горі в Гошеві, здійснюємо коронування чудотворної ікони Гошівської Пречистої Діви Марії коронами, який Святійший Отець Бенедикт XVI поблагословив і освятив дня 1 липня 2009 року Божого в Римі на площі Святого Петра при численній участі духовенства та люду Божого, про що урочисто засвідчуємо своїми підписами. Відомості про ікону, одну з найбільш пошанованих богородичних ікон в Україні, яка є копією Белзької Ченстохівської ікони Матері Божої, сягають першої половини 18 століття. Вона знаходилася у домі побожної родини українського шляхтича Андрія Шугая, що проживала у селі Хоробрів поблизу міста Бережан на Тернопільщині. Під час пожежі, яка знищила весь його будинок, ікона Пресвятої Богородиці залишилася чудом неушкодженою. Пізніше ікона перебувала в домі іншого українського шляхтича Миколи Гошовського, що проживав у селі Дунаїв неподалік міста Перемишляни на Львівщині, де також прославилася чудами і стала дуже пошанованою серед жителів цього краю. В 1736 році на іконі з'являлися сльози, які текли по обличчі Богородиці. Перше чудо, яке сталося у домі Гошовського,
Люди, довідавшись про сльози на іконі, приходили із вірою в молитві благати для себе ласк. І сталося чудо оздоровлення, коли мама прийшла із незрячою маленькою донечкою і просила перед іконою ласки оздоровлення зору дитини. І в часі молитви дитина отримала зір. Це стало свідченням, яке розійшлося поміж людьми. Це спонукало Миколу Гошовського передати ікону до Василіянської чернечої обителі на Ясній Горі в Гошеві. 11 липня 1737 році, після тривалої канонічної перевірки духовною комісією, грамотою єпископа Анастазія Шептицького, ікону Гошівської Матері Божої було проголошено благодатною, тобто чудотворною. Ікону Богородиці було урочисто перенесено 5 серпня того ж року до даної монастирської церкви і поміщено за головним престолом, якому декретом апостольської столиці були надані привілеї відпустів. Численні описи чуд, які діялися у Гошеві, десятки дарів вод, що свідчили про її чудотворність і прикрашували її престіл, пісня на честь Матері Божої Гошівської є найкращим свідченням потіхи і порятунку для вірного народу, які отримали через неї від Бога численні ласки. В цей день проголошення копії Гошівської Богородиці чудотворною іконою і її коронації апостольська столиця уділила декрет проголошення церкви на Ясній Горі великою базилікою, прилученою до відпустових марійних базилік світу, які є духовно приєднані до базиліки Марії Маджоре у Римі. Це є благословення церкви для вірного люду, щоб як з найбільшим довір'ям приходили і користали із джерела Божих ласк, які через заступництво Марії тут, на Ясній Горі, кожний для себе може випросити. Слава Ісусу Христу! Святе Письмо, як щось говорить, то все говорить поза часом. Ті Божі слова є все актуальні. Там немає історії, там є весь час тепер. І можна було це прочитати в цей спосіб, що коли вони були у дорозі, він війшов в одне село, яке називається Гошів, а точніше Ясна Гора. З царицею того місця війшов до тої хати. Було дві. Одна господині, то є один рід людей, на першому місці ставляє його Ісус. Чому? Бо найбільше людей працює, піклується, дбає про родини, дбає про суспільство, дбає про державу, дбає про екологію, дбає про світ, щоб не помер з голоду. То є ті всі марти, яких є так багато. Ісус її не осуджує, звертається до неї приязно. Марто, Марто, ти побиваєшся, клопочешся про багато, але треба тільки одного. Якби хотів до чого сказати, додай до того свого життя і з'єднай, що вибрала Марія.
вона вибрала кращу частку, яка не відіметься. Треба і Марту, треба і Марію. І саме в тій особі, яку ми нині коронували, то є ця Марія, з'єднана з Мартою, то до неї відніс ті слова голос стовпи, блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. І відрік Ісус, ті блаженні, що слухають і зберігають, бо, звичайно, ми слухаємо, як то є десятки тисяч людей, яких запросила нині Мати Божа до свого дому, бо Ясна Гора Гошівська – то її дом. І вона ту повна господині, і вона ту показує дорогу. Чому це називається Ясна Гора? Вона показує світло і дорогу. Вона слухала Боже Слово і його зберігала від самого початку. То до неї приходить Посланець і говорить, що стане матір'ю Божого Сина. Ми так часто то говоримо, а що це значить, що стане матір'ю Божого Сина? То свідчить, що Бог стає людиною. А як говорить Ватиканський Другий Собор, як став людиною, то з'єднався з кожним з нас в якийсь спосіб і в якійсь мірі. Чи ми то розуміємо? Нинішнє торжество, дорогі брати і сестри, подвійне коронування і успення Матері Божої. Вона не потребує корони від нас. Вона потребує вдячністю. Ми з любові до неї ці чудесні корони наклали на її чоло, щоб свідчило про наше прив'язання і нашу віру. Ця причта, та подія і то, що ми ту є, то є ікона чогось глибшого. На початку Бог сотворив ікону, по грецьки ойкон, сотворив чоловіка і жінку. Свої ікони, адже ж і Мати Божа сотворив нас на образ і подобу. І ми маємо стати тими копіями. Підете, хай в ваших серцях буде копія ікони Матері Божої. Ви через вас люди бачили добре діла і прославляли, як святий Павло пише, Отця Доброго на небі, щоб на ім'я Ісус і Матері Божої згиналось всіляке коліно, то в небі, на землі і під землею. Амінь. Слава Ісусу Христу! Усіх людей, які в своїх молитвах підносять і у вірі підносять молитву до Бога, прийдіть і тут, перед іконою Матері Божої, піднесіть свою молитву. Вона кожного вислуховує, ще не чувано ніколи, що вона не допомогла. Чи у горю, чи в недолі нашого земного життя оспівує наша українська пісня. Отож, з нагоди цього бажаємо для всіх, щоб віра і любов до Марії завжди була вашою силою у вашому житті, яка би виєднювала заступництво і покров над вами, над нашим народом, над нашою церквою і державою. Слава Ісусу Христу! Чистая, Пресвятая Богородице, радуйся, невісто, ненебісная, царице, мати дива.
все покривающе є. Радуйся, невіста, не невісна я, превищая небесних сил, не тварь.